думаючи, що ти вижив, такий розумний, до тебе прийде вже русський воєнком, який скаже, йди сюди. І побіжиш ти, як міленький, в наступ, уже на Варшаву чи ще кудись, під русським флагом, ззаді з автоматом кадировця. Пан Тягнібок, де він зараз? Пан Тягнібок зараз воює в одній з підрозділів Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Є фактор тилу дуже важливий. Перша світова війна не закінчилась тим, що хтось зайшов в ворожу столицю і поставив свій прапор на центральній площі, як, наприклад, закінчилась Друга світова. Перша світова війна закінчилась тим, що програв той, в кого першого посипався тил. Такого от хеппі-енду в вигляді демократії в Росії його точно не буде. Але буде інший хеппі-енд, насправді набагато кращий для нас. Це те, що в Росії знову почнеться смута. Політичного процесу в країні немає. Ну, зрозуміло, війна. Але люди не можуть не розмірковувати про політику, тому що від ефективної політики в країні, від керівництва країни дуже залежить, чи буде Україна взагалі, чи ні, чи переможемо і вистоїмо ми в цій війні, або ні. Тому у мене на програмі я все ж таки своїм гостям задаю питання не стільки хто винен, а що робити. І щоб це було більш-менш активно, я призначаю людину президентом. Не всі хочуть бути президентами під час війни, не всі можуть бути президентами. Але без цього ритуалу не можу обійтися. Ну, по-перше, у мене сьогодні в гостях Андрій Іллєнко. Андрій Іллєнко – український політик, громадський діяч, військовослужбовець. Здобув вищу освіту за спеціальністю політологія в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, де потім навчався в аспірантурі. Народний депутат України 7-го та 8-го скликання. У 2004 році вступив до партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». З 2014 року – заступник голови партії. З липня 2022-го приєднався до 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, де у званні старшого лейтенанта воює в батальйоні «Свобода». Колись, в мирні часи, я ходив до нього в гості на 4-й канал. Він вів свою програму. А тепер він прийшов до мене. І я пану Андрію дуже вдячний. Я вам вдячний. Дякую. Я не можу без цього ритуалу, це така традиція. Да. Тому символ влади у вас. Ви вільні розпорядитися їм, як ви захочете. І стати і обрати ту посаду на одну годину, тільки в моїй програмі, яка вам буде зручна. Причому я знаю всі ваші фактори, які вам не дозволяють сьогодні бути політиком, бо пан Андрій у нас сьогодні приїхав з фронту, і він є військовослужбовцем Національної гвардії. Національної гвардії, батальйон «Свобода», 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». Старший лейтенант? Старший лейтенант. Старший лейтенант. В якої якості сьогодні будемо розмовляти? Давайте. Пане Сергію, я думаю, що в тій якості, в якій я є, тому що, ну, по-перше, я дійсно зараз повністю зосереджений на воєнному аспекті, і я просто не уявляю, чим би я зараз міг займатися чимось іншим. Ну, просто в будь-яких інших обставинах, там, навіть якщо би я був на момент початку повномасштабної війни діючим народним депутатом, скоріш за все, я б обрав би такий самий шлях, я б не сидів би в Верховній Раді. Тому що все одно доля України зараз вирішується не в Києві, не на Печерську, не в Верховній Раді, не ще десь, вона вирішується виключно на фронті. От від того, що буде відбуватися на фронті, буде залежати взагалі, існуватиме держава, буде у нас кому тримати булаву чи не тримати булаву і так далі. Це перше. По-друге, я для себе розумію так, що безумовно можна дуже багато всього обговорювати і треба це робити. Але я для себе прийняв таку певну аскезу, ну, на час, якщо це так пафосно можна назвати, на час війни, не займатися політикою в вузькому сенсі слова. По-перше, я і не можу цим займатися суто по закону, тому що я зараз діючий військовослужбовець, я просто не маю права на це. По-друге, я вважаю, що це те, що сьогодні не принесе успіху Україні. Тобто, якщо зараз ми включимо на повну катушку, на повну потужність політичні процеси в країні, коли знову почне, ми знаємо, які вони у нас зазвичай в Україні відбуваються. Це війна всіх проти всіх, на знищення, без правил, всі погані, я один хороший, всі, і так далі. Це,
Це призведе до катастрофи, яка була 100 років назад, часи Центральної Ради, Скоропадського, Петлюри і так далі. Тому зараз все-таки треба розуміти, да, мені далеко не все може подобатися, у мене є купа якихось питань. Там, де я можу на це вплинути, я впливаю. Але я просто розумію, що глобально перед нами стоїть от абсолютне зло, яке просто йде знищувати все, ну, фізично. І ну, це як оця армія мертвих в серіалі «Гра престолів». От коли вони там між собою... Андрію, я, мабуть, дуже незвичайна людина. Єдиний серіал, який я не дивився жодної серії, хоча всі радили, казали, ти ж пов'язаний з політикою. Це про політику. Треба подивитися. Це не про фентезі, не про драконів, це саме це серіал про політику. Да. І отам якраз от був оцей от їхні ці там сім королівств, які безкінечно між собою з'ясовували стосунки, воювали, боролися за цей залізний трон, а потім з'явилася оця от зовнішня сила в вигляді армії мертвих, яка просто, ну, просто таке абсолютно чисте зло. І щоб вижити, довелося всім об'єднатися, дати відсіч і зберегтись. Тому в цій ситуації я бачу так, саме так, те, що зараз ви. Це не відміняє всіх інших. Я знаю, як вийти з ситуації. Ми символ влади тут як буде, як оберіг. Тут у мене був Микола Томенко, він так назвав. Хай це буде оберіг. Символ український. Оберіг. Я вас призначаю військовим радником мене, ведучого цього програми. Супер. Я буду вам задавати питання, тому що ну хто ще може бути військовим радником, як людина, яка безпосередньо знаходиться на фронті? І питань в мене буде небагато, мабуть, воно буде основним питанням. Сьогодні все населення України, всіх громадян України цікавить, мабуть, одне. Як нам вистояти в цій війні? Що нас очікує на фронті і стосовно війни в 2024 році? І як нам перемогти? Можемо піти по пунктам, а я буду підключатися і задавати питання. Чого не вистачає сьогодні нам? Не вистачає... матеріального забезпечення в вигляді, перш за все, вогневих засобів, боєприпасів. Це те, що ми сподіваємося зараз відновиться або навіть краще зросте після того, як піде допомога від Сполучених Штатів, коли вона вже наповнить сьогодні фронт. Тому що, ну, так чи інакше, на жаль, у нас, як мінімум, до 2014 року країна існувала в форматі «нам взагалі армія не потрібна», все розбазарювалося, все розкрадалося, ніхто не готувався ні до якої війни, і тому... Те, що нам вдалося там з 2014 року до 2022 відновити і після 2022 року десь наростити в вигляді військового виробництва, якихось там інших речей, те ми можемо на себе зараз розраховувати. Все решта, на жаль, на сьогоднішній день через вину політиків з 91-го року, які керували країною, здавали ядерну зброю, здавали стратегічну авіацію, здавали ракети, все, що завгодно, розпродавали. Ми, на жаль, сьогодні залежимо від цієї зовнішньої підтримки. Це об'єктивна реальність. Ну, ми не можемо це заперечити. Так, нам треба зменшувати цю залежність, нам треба нарощувати свої. Є, але поки що, от тут і зараз, без цього ми не обійдемося. І другий момент – це, ну так чи інакше, це поповнення людьми. Тобто у нас всі ми розуміємо, що закон про мобілізацію, він, очевидно, мав бути прийнятий значно раніше. І тому що ті норми про мобілізацію, які існували, вони писалися, знову ж таки, в мирний час, коли ніхто не збирався проводити ніяку мобілізацію і ні до якої війни не готувався. А у нас зараз ситуація, коли ми, в принципі, напевно, єдина європейська країна після 45-го року, яка проводить загальну мобілізацію. Тобто у нас виклики перед нами стоять масштабу ну дуже серйозного, історичного, і ми мусимо цей момент компенсувати. І тут треба розуміти, що принаймні на даному етапі, хоч там Макрон робить заяви різні і так далі, там про можливість застосування там французьких військ на нашій території і так далі, але на сьогоднішній день, знову ж таки, реалістично, в цій фазі війни, як так точно, ми можемо розраховувати тільки на... Ну, на абсолютно в більшості на свій мобілізаційний ресурс. Тобто, про там можемо говорити про іноземних добровольців. Вони є, до речі, дуже з різних країн. Наприклад, багато з Латинської Америки до нас приїжджає воювати. Це цікавий теж такий факт. Колумбія, наприклад, прям дуже багато добровольців з Колумбії. Ну, як вони, очевидно, десь і мають якісь різні інтереси, але в тому числі от звідти багато їде. І от коли ми говоримо про ці от фактори, оце два ключові фактори, без яких ну точно ми не витягнемо. Озброєння і мобілізація. Озброєння і мобілізація. Далі це вже наступні етапи. Як це застосовувати, як правильно цим всім керувати і так далі. Я, в принципі, можу сказати так, що я довіряю нашому військовому керівництву.
Навіть попри те, що там зміни відбулися, я попередньому військовому керівництву довіряв, і цьому військовому керівництву довіряю. Більше того, хоч я і старший лейтенант, але десь навіть маю за ці вже два роки повномасштабної війни з деякими з людьми, які зараз знаходяться в наймущому військовому керівництві, я навіть мені пощастило бути з ним особисто і бачити їх, ну, скажімо, як кажуть американці, in action в дуже скрутні моменти. І вони себе показали дуже добре. Я цим людям довіряю. Я розумію, що це люди, які розуміють, як керувати армією, вони розуміють, як керувати військами. І, в принципі, ми армія, ми точно маємо довіряти своєму військовому керівництву. Якщо ми військовому керівництву не довіряємо, це все. Це катастрофа. І суспільство має довіряти військовому керівництву. Тому що без довіри, і ворог вкладає величезні ресурси саме в те, щоб цю довіру знищити, поламати, дискредитувати і так далі. І важливий фактор – це те, що майбутнє наступило. Тобто, там Перша світова війна – це була війна, яка дала технологічний прорив у вигляді танків, які вже повністю розкрили себе в Другій світовій, але з'явилися вони в Першій світовій. Ну, танки і авіація, скажімо так. Друга світова війна – це ядерна зброя. Ну, зараз фактично, хочемо ми чи ні, ми вже десь або, можливо, десь в якихось процесах можливої Третьої світової війни, і вона, очевидно, дає прорив у вигляді штучного інтелекту, роботизації, безпілотних систем і так далі. Дуже багато в цьому плані зараз робиться, і ми теж, наш батальйон, наша бригада, ми активно намагаємося застосовувати всі ці новації, але все настільки стрімко йде, що мені здається, от навіть за ці два роки війна дуже змінилась. От ці всі технології дуже змінили війну. І ми на порозі взагалі величезного прориву, де роль оцих всіх факторів сучасних технологій проривних, вони будуть просто перетворювати війну вже на щось зовсім нове, до чого ми маємо бути готові, ми маємо бути новаторами в цьому. І ми зараз, в принципі, стаємо новаторами в цьому. Ну, а і ворог, на жаль, теж не спить, на місці не стоїть, і якісь висновки робить, і технології теж певні розвиває. От глобально, що я думаю, як закінчиться і все решта, по тому, як мені, знову ж таки, здається, з моїм якимось там певним знанням історії, я більш на це орієнтуюся, і що мені нагадує сьогоднішня війна, вона мені от типологічно нагадує Першу світову. В якому сенсі? Це позиційна війна. Глибокі прориви були лише кілька разів за ці два роки. Тобто це на самому початку, коли москалі заходили і коли був наш контрнаступ в Харківській області. Харківська область, да. Потім це все одно, це там, якщо десь і проривається, це на кілометри максимум. Кілометри, навіть не десятки кілометрів. І це позиційна війна. Це перше, що її наближає до Першої світової. І друге, це те, що є фактор тилу дуже важливий. Перша світова війна не закінчилась тим, що хтось зайшов в ворожу столицю і поставив свій прапор на центральній площі, як, наприклад, закінчилась Друга світова. Перша світова війна закінчилась тим, що програв той, в кого першого посипався тил. Це була Німеччина. Це була, насправді, Російська імперія, яка російська, перша, якби, да. Це була найслабша ланка, а потім це була Німецька імперія, яка, до речі, Австро-Угорська. Австро-Угорська, Німецька, Османська і так далі, цей блок. Вони програли просто тому, що їхній тил посипався раніше, ніж тил французів, британців, американців і так далі. Є цікаве запитання. Я нашим глядачам нагадую, що ви дивитесь програму «Пропоную вам бути президентом» на каналі про її, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і пишіть коментарі, бо у нас тут дуже цікава розмова. Питання таке. Чи дійсно ви вважаєте, що поки ми будемо втримувати фронт, щось може змінитися в Російській імперії, де нещодавно знову коронували їхнього постійного, не зміняючогося імператора? Я насправді думаю, що може змінитися. Тут треба розуміти, я не вірю в те, що те, що називається «руський народ», здатен до того, щоб повстати за свободу і там повалити, імператора чи диктатора і встановити щось там умовно, якийсь там ліберальний режим. Я не вірю в це. Тому що за всю історію Росії такого не було, крім там кількох місяців, можливо, в 17-му році, і це все закінчилось більшовизмом. Дуже швидко. Я думаю, що такого от хеппі-енду в вигляді демократії в Росії, його точно не буде. Але буде інший хеппі-енд, насправді набагато кращий для нас, це те, що в Росії знову почнеться смута.
вона в них регулярно відбувається. І це не тільки часи там смути, ото, яка була після Івана Грозного. І коли, до речі, українці в тому стояли числі стояли в Москві безпосередньо. Стояли, і коли поставили навіть свого цього царя Лжедмитрія. Це ж, до речі, ну, проєкт українських шляхтичів, українських князів того часу. Це навіть не поляки так грали, а більше українці. Це чим, ж... знаєте, багато із істориків, хто вважає, що якщо б він утримався, то Московія на той час могла би отримати дійсно справжні європейські реформи. Ну, цілком, ну, скажімо так, це вже була просто не Московія, очевидно, це було б щось інше. Та? Да. Московія не може бути європейською, бо це антитеза Європі, це нащадки Орди. Ну, потім Петро І робив це. Але це робив косметичний це... рефон, да, це косметичний ремонт східної деспотії, в основі це та сама східна деспотія, просто в паріках і в європейському просто одязі. Кожен раз їм потрібно було десь брати новітні технології, да. Культуру. Більшовики теж саме робили. І все інше. Ну, це да. От, якби, більшовизм теж жив на західних технологіях. Заводи будували американці. Ну, коротше кажучи, це довга розмова. І в 20 столітті, якщо навіть не закопуватись в далекі часи, там, 17 століття, в 20 столітті у них було декілька смут. І причому все виглядало дуже так прям неочікувано. Ніхто не чекав, що станеться 1917 рік і повалення царя. В 14-му році, коли Росія був вступила підйом, в першу, був патріотичний підйом, і навіть українські діячі, більшість українських діячів, які жили тоді в Російській імперії, вони теж підтримали тоді владу в цьому от загальноімперському, значить, пориві. І через буквально там менш ніж 3 роки все це закінчується грандіозним розвалом, розвалом імперії. Ну, а 90-ті? Знову ж таки, 90-ті, і 91-й рік, і 93-й рік, коли вони там, фактично, у них в Москві йшла громадянська війна. Це все говорить про те, що ця смута, вона над ними висить. Вона дуже близько. Не треба думати, що цю смуту будуть робити якісь російські ліберали. Зовсім ні. Цю смуту будуть робити якісь там умовно вагнерівці. Пригожин. Ну, умовний, да. Лже-Пригожин там якийсь виникне насправді, який я вижив. Я так сподівався. От якщо чесно, я так захопленням дивився на цей похід Пригожина, на те, як вони збивають літаки, як єдиний супротив системний могли зробити їм тільки оці працівники комунальних служб, які перекопували дорогу. Причому, знаєте, чий це вираз? У мене тут в ефірі був, ну, я призначаю всіх українських громадян, пропоную стати президентом України, але до мене прийшов російський громадянин. Це був командир РДК. Угу. От він тут сидів, я кажу, ти знаєш, булаву тобі не можу дати, це не ваш символ. А скіпетр держави в мене немає. Він каже, достає пістолет, каже, пан Глок мені дав те, що зараз повинно бути символом. І я йому сказав, достатньо ли у вас сил, тому що Пригожин вам показав шлях, як треба йти. Він казав, так, ми на нього дивилися і побачили, що всередині країни системного супротиву, якщо є бойова єдиниця, йому ніхто не зробив. Я так сподівався, але, на жаль, в нього не було планів. І в нього, я думаю, що він просто, сам був здивований. Я думаю, що насправді він просто, він не є революціонером, він не є навіть, не був. Да. У нього не було планів змінити режим. Так, він не мав ніяких планів, це був просто бандит. Ми ж, ну, там, насправді, це ж мафіозна структура. Російська влада – це чиста мафія, ну, в чистому вигляді. Це мафіозні розборки. Младший пахан вирішив помиритися з старшим паханом, попробував його, значить, на зуб, а чи не час тобі йти до Параші, а я вже буду руліть. І, в принципі, я думаю, що все могло би піти дуже по-різному в той момент, але просто це не було, напевно, метою навіть цього ж самого Пригожина. Я думаю, що йому пообіцяли все, що тільки можна, і дали, напевно, все, що тільки можна, коли він коли була ця ситуація. Але потім, як це водиться, ліквідували. Це стандартна історія, просто от, ну і чорт з ним, коротше, цим Пригожиним. Суть в тому, що от я просто до того веду, що такі історії, вони демонструють, наскільки все хитко. Наскільки все хитко і наскільки все може розвалюватися. Плюс не треба забувати про другу сторону цього. Ми ж весь час говоримо Росія, москалі, русські і так далі. Величезна кількість національних республік. Так чи інакше, яких вони придавлюють, яких вони зараз найбільше мобілізовують, і, тому що вони, ну, це чисто російська тема, воювати окупованими народами, як вони нами колись воювали, українцями. І так далі, і так далі. Вони, величезна кількість мусульман, які зараз знаходяться, не просто десь в цих республіках, в Москві знаходяться, в Москві мусульмани вже домінують над християнами, над православними, тому що не беру там кількість храмів. Якщо ми побачимо, як виглядає Москва в Рамадан, і як виглядає Москва на Великий
Південь, то ми розуміємо, що Москва вже більше мусульманське місто, ніж християнське місто. І так далі, і так далі. Це все говорить про те, оця величезна територія з недостатньою для цієї території кількістю населення, з величезним дисбалансом між Москвою і периферією. Тобто там оцих от точок напруги просто неймовірна кількість. І, звичайно ж, ну, це традиційна московська, ну, логіка. Вони дуже люблять тих царів, тих вождів, там, чи як вони їх називають, які їх максимально жорстко садують, але при цьому дають якийсь от ефемерний успіх там в вигляді побєди і так далі. Ну, так от Сталін, умовно кажучи, який так само знищив величезну кількість москалів. Але вони його люблять в основній своїй масі, бо він побіділ. А от як тільки їхній, от чому, наприклад, Ніколай II, вони там намагалися щось там якось відродити його, якийсь там святим, святим його проголосили, але нема серед москалів реального культу. Слабкий. Програв дві війни. Ну, або принаймні не виграв. Ну, японську програв. Ну, і сам відмовився від влади. Да, сам відмовився. Ну, від японську влади. Війну, з Японією війну просто програв ганебно. Да. Першу світову війну програв. Програв. І ще й добровільно пішов, здав фактично владу, здав владу, роблять, коли так. До нього приїхало там три депутата Государственної думи, до речі, монархіста, і він їм віддав владу. Слабак, все, його не поважають. І відповідно, як тільки побачать, що оцей от їхній сьогоднішній пахан, він, ну, якби не може, що щось не виходить, якось воно не туди йде, побіди нет. Ну, от і це і постане питання. Мене цікавить дуже болюче питання, яке тут у нас в тилу. Я от прихильник того, що я хотів би, щоб мирного життя не було, бо воно дійсно існує, і, на жаль, воно починається з владних кабінетів, але я вважаю, що дійсно в країні, яка воює, є фронт і є тил. Тил дійсно підтримує і повинен працювати на фронт. І головне питання сьогоднішнього українського тилу – це мобілізація. І я скажу так, як людина причетна до соціальної психології, я бачу, яку, на жаль, роблять помилку сьогодні наші можновладці. Чому мобілізація не стала не та, яку я пам'ятаю в 22-му році, коли були черги в воєнкомати, коли громадянське суспільство України дало на фронт, ну, мені кажуть, що це 600 або 700 тисяч людей. Зараз знову треба півмільйона десь знайти, і фактори, як мені здається, їх декілька. Я хочу, щоб от я вам скажу їх. Перший фактор – це фактор справедливості. Люди хочуть бачити, що воюють всі, що не тільки відловлюють тих, хто не захищений, а воюють і еліта, бо це справа еліти воювати. Приводить приклади багатьох країн, але, мабуть, найбільш близький і більш такий яскравий – це Ізраїль, де діти міністрів, діти, ну, не так, всі. Всі. От у мене є, була знайома з Дніпра, у якій дочка стала громадянкою Ізраїлю, і вона каже: мама, ну, причому це декілька років тому, ще до їхньої війни з Хамазом, вона каже: я дуже хвилююся, вона йде в армію, і дуже, скажімо, хочу, щоб вона була саме в бойовій частині. Не в штабі, там, не в тилу, десь. А я кажу: чому? Дівчинка ж каже, ну, в неї політичні амбіції. А там, якщо ти навіть служив в армії, але не був задіяний в якихось операціях, десь конкретно, шансів менше. Бо там люблять політиків, які відслужили. Якщо ми будемо брати всіх. І я завжди, якщо пам'ятаєте, ну, я ніколи не був, чесно скажу, націоналістом, але завжди товаришував, поважав. І казав наступне щодо війни. Казав: знаєте, чому я товаришую з націоналістами? Бо коли буде війна, вони першими будуть на фронті, вони будуть нас захищати, а я буду їм допомагати. Бо у них є ідеологія, це єдина. От в мене питання. Мої слова були підтверджені, тому що я зрозумів, що існує тепер, як правильно називати, Легіон Свобода? Ну, Легіон Свободи – це всі свободівці, які воюють зараз в різних підрозділах, в Збройних силах. У мене такі провокативні питання. Пан Тягнібок, де він зараз? Пан Тягнібок зараз воює в одній з підрозділів Збройних сил України на Запорізькому напрямку, в одній з бригад з батальйонів Збройних сил. Це Дніпропетровська тероборона. Дніпровська тероборона. І от буквально, до речі, от ми говоримо там про еліту, про дітей еліти. От буквально декілька днів тому, от про як ми зараз говоримо, його син, єдиний його син, ну, у нього доньки є ще, але от син єдиний, Гордій Тягнебок, який служить в тій же бригаді, де і я,
4-й бригаді Національної гвардії рубіж. Просто він зараз якраз безпосередньо виконує задачі на фронті. Він був достатньо серйозно поранений. Зараз знаходиться на лікуванні після того, як попав під обстріл, отримав осколки. Ну, дай Бог йому здоров'я, ми всі будемо молитися за нього. Я просто говорю це про те, що у нас є, от якби, я згоден, якість в середньому нашої політичної еліти мені дуже добре відома. Бо я був 2 рази народним депутатом, я бачив це все зсередини. Я розумію, що наша політична еліта в середньому, да, це ж всі, це і влада, і опозиція, і минула влада, позаминула влада. Оце все от в народному розумінні, це є колишні депутати, нинішні політична депутати, це еліта, політична еліта. Я розумію, що її якість, вона не така, як в Ізраїлі. Тому що є різниця між українською історією і історією Ізраїля. По-різному країни створювалися в нинішньому вигляді, різний був у них ідеологія і так далі, і так далі. І те, що Ізраїль будує там з 40-х років, ми почали будувати там 2 роки назад, грубо кажучи, там в кращому разі в 14-му році, в якомусь обмеженому вигляді. Так от, якщо ми говоримо про цей момент, то, знову ж таки, давайте говорити про всіх. Да, хтось відверто там байдикує, нічого не робить. Хтось водночас робить якусь корисну роботу, будучи зараз на тій же самій посаді, чи, прости господи, на тій же Верховній Раді. Не всі там, навіть в нинішній Верховній Раді, не всі падлюки, не всі корупціонери, є й нормальні люди. Їх там, можливо, не так багато, як би нам хотілося, але і там вони є. Тому що там є депутати, які зараз, будучи депутатами, теж воюють, а є якийсь умовний там екс-регіонал, який там краде гроші. Ну, їх не можна ставити на одну планку, це різні речі. І плюс тут є ще другий момент, що треба говорити в повному, в повну картину. Багато хто з представників еліти політичної воює. Про це просто не дуже люблять говорити, тому що це не викликає хайпу, це не викликає, ну, якби заголовку яскравого. Навпаки, це викликає дуже часто ще й такий скепсис, та, типу, що він там і так далі. Що може він там селфі робить? Да, може хтось і робить селфі. Але розумієте, тут же знову ж таки, я знаю, наприклад, купу людей, які не роблять селфі. Олександр Олександрович Марченко, народний депутат від «Свободи», який загинув під час оборони Києва, повернувшись до 72-ї бригади своєї, якій він служив ще до того, на початку вторгнення, він загинув при обороні Києва. І я знаю, що він не робив селфі. Я знаю дуже багато наших свободівців, депутатів місцевих рад, які загинули на цій війні. Вони не робили селфі. Я розумію, що син Тягнибока не робив селфі, який зараз поранений лежить. І багато інших. І розумієте, коли ми оце все піднімаємо, так давайте говорити про всіх. Давайте говорити про націоналістів. Давайте говорити про тих людей, які навіть не будучи там в націоналістичних партіях. Будь-який хлопець, який захоче служити саме у вас в підрозділі «Свобода», може собі дозволити бути туди. Піти добровольцем чи бути мобілізованим, чи ні? Ви приймаєте всіх, і це повинні бути? Ми приймаємо всіх. Просто питання в тому, що ми все одно з людьми проводимо співбесіду. Ми розуміємо, що якби людина має бути готова фізично, морально. Ну, але очевидно, що зараз ми не в тій ситуації, коли ми можемо дуже сильно перебирати, говорю це як є. Тому що ми, можливо, на початку вторгнення, коли батальйон «Свобода» тільки виникав, як суто добровольчий підрозділ при обороні Києва, потім він уже став частиною Національної гвардії. То от коли ми починали, так у нас, ми могли тоді дозволити собі навіть вибирати. Зараз вже інша ситуація. От, до речі, пане Сергію, про ваше питання, чому змінилася ситуація, чому тоді були там в лютому-березні 22-го року стояли черги військкомат? Тому що це були ті люди, які пішли на війну. Це ж не то, що вони прийшли, постояли в черзі і пішли. Вони, абсолютно більшість з них, опинилися в армії. І от вони і стали от тою силою, яка дала нам ці 2 роки протриматися. От ці добровольці, які пішли, ну, крім професійної армії, яка у нас була і до того. Професійна армія, от той кістяк, який перший прийняв удар. І оці всі добровольці, які прийшли тоді. Ну, хтось там пізніше, ну, от протягом цього часу. І вони і стали от тим от ЗСУ, цією Нацгвардією, всіма тими силами оборони, які тримали цей удар весь цей час. Ну, але просто це були найкращі, це є найкращі, це от і є справжня еліта, от ті люди, які пішли першими. Ну, вони прийняли, вони якби шагнули в невідомість, от цей абсолютний, якби, тоді ж, от ми говоримо зараз ситуація складати, тоді була ситуація взагалі, ніхто не розумів, що відбувається, це просто, ну, це був такий стрибок віри просто цих людей. Зараз так ти хоча б розумієш, що якщо ти мобілізуєшся, тебе 2 місяці на полігоні тренують, тебе зразу ніхто нікуди не пошле. А тоді люди їхали на полігон, от перша рота батальйону «Свобода», яка поїхала в рубіжне, в саме пекло, коли там був наступ кацапів. Луганська область. У них була підготовка декілька днів. І це не тому, що так, ну, їх там хтось обманув. Вони рвались вперед, треба було їхати рятувати ситуацію. Не 2 місяці на полігоні. І от зараз ми розуміємо, що да, час змінився. Ситуація змінилася. І просто зараз ми вже маємо говорити не про ідеалістів, не про
ну, от еліту нації, яка пішла першою, а ми вже тепер говоримо з людьми, я не хочу нікого принизити, я взагалі проти того, щоб когось ображати, принижувати і так далі. Ми зараз говоримо про людей, ну, які не стали так робити, які не зробили цей стрибок віри. Да, з ними потрібна інша трошечки розмова. Їм от якраз і треба пояснювати, що у вас буде можливість підготовки, у вас буде повне забезпечення, у вас буде те, у вас буде все. Тобто у вас будуть командири, які ви можете довіряти. Я ж тобі кажу, от хто не хоче там втягнути жереб оцей, в вигляді повістки, чекати її. А хто хоче, наприклад, попасти саме в той підрозділ, куди він хоче, з людьми, яких він знає, з командирами, яким він довіряє, проявіть самі цю ініціативу. Це елементарно робиться. От до нас, будь ласка, батальйон «Свобода». Ми приймаємо всіх. У нас є сайт, вбиваєте в гуглі, батальйон «Свобода», там заповнюється анкета. Пишете, я такий-то, такий-то, мій контактний телефон. Там декілька питань, чим, ким ви себе бачите, який у вас досвід, там все-все-все. Ми вам дзвонимо, ми з вами зустрічаємося, і все, вперед, ми з вами разом. Є рекрутинговий центр, да, у вас? У нас є абсолютно відпрацьована система рекрутингу своя, тому що ми розуміємо, що без цього зараз ніяк. Ми намагаємося різні методи використовувати, рекламу, соціальну рекламу, тобто ми спілкуємося постійно і так далі. Я проти того, щоб там когось образами в цій ситуації заганяти в армію. Не треба там людей ображати, називати якихось товарів. З ними треба просто пояснити, що дивись, друже, ситуація така. У тебе є, ну, грубо кажучи, вибір. По-перше, самому проявити ініціативу і попасти на ту роль в армії і в той підрозділ, де тобі буде найкомфортніше, чи бути, чи чекати долі. От куди доля тобі прийде, вона за тебе вирішить. Де ти будеш вивати, ким ти будеш вивати і в якому колективі. І другий варіант, якщо ти, в принципі, розглядаєш для себе можливість захищати свою країну, і якщо ти, і ти вирішуєш цього не робити, тому що несправедливість, корупція, тобі там щось не подобається, влада не така, ще там щось не то, і так далі. Ну, друже, тоді от дивись, що відбувається зараз на окупованих територіях, де прийшла Росія, що там відбувається, які там права людини, яка там корупція, що з тобою там зроблять, що зроблять з твоєю родиною, з твоєю жінкою, з твоєю дівчиною, з твоїми дітьми, що зроблять з твоїм будинком, який рознесуть просто артилерійським обстрілом. І саме головне, що потім ти, думаючи, що ти вижив, такий розумний, до тебе прийде уже руський воєнком, навіть не воєнком, а просто якийсь там вагнеровець, чи кадировець, який скаже, іди сюди. І побіжиш ти, як міленький, в наступ, уже на Варшаву, чи ще кудись, під руським флагом, ззаді з автоматом кадировця. От і все. От проста ситуація. Тому, якщо ми не будемо захищати свою країну, да, не ідеально, очевидно, у нас там купа проблем, але це не виправдання. Це наша країна. Поки ця країна є, ми можемо її змінити, ми можемо її зробити кращою. Очевидно, що у нас така можливість буде. А якщо тут буде Росія, нічого не буде. Тут буде просто, ну, пекло. Я так казав, у мене було інтерв'ю з моїм знайомим американським блогером, і вони теж питали, за що ви воюєте, якщо у вас, скажімо, влада, ну, не найкраща, це ми розуміємо. Якщо у вас такі проблеми в країні, я кажу, ти знаєш, мені здається, українці – це дуже дивна нація, вона воює за можливість. За можливість зробити країну. Причому я особисто мрію про країну найкращу серед країн, бо дійсно, що мені подобалося завжди в партії «Свобода» – це назва. Тому що свобода є в основі нашого менталітету, да? Найбільш вільною країною з найбільшими, а свобода – це завжди можливості. Зробити так от, як колись та ж Сполучені Штати Америки 250 років назад, для європейців стали територією, де були максимальні свободи, якщо там дивитися на старий світ. Ви дивитесь канал про її, підписуйтесь, і в мене для вас є дуже важливе повідомлення. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім нашим глядачам, бо ми відкрили місяць тому разом з редакцією нашого каналу збір. Збір на дрони, на Mavic і 3T, які мають тепловізійні можливості бачити вночі. І ви знаєте, ми опікуємося підрозділом Нацгвардії, який займається бомберами. Тими самими, які окупанти називають Баба Яга, які вночі бомблять їх важку техніку. Ну, по-перше, хочу повідомити, ми купили перших 3 Мавіка. І ще 2 на підході. Це завдяки вашим грошам. І пам'ятаєте наше гасло? Спалимо їх разом. І ваш кожний донат вбиває одного з окупантів, а може і не одного, а значно більше. Тому дякую ще раз. Збір ми продовжуємо. Слава нашим воїнам, смерть ворогам, палимо їх разом. Ми продовжуємо нашу програму з паном Андрієм.
поговорили про дуже таку незвичну тему, а зараз, як у військового радника, в мене є два особистих запитання. Він мій військовий радник. По-перше, як змінився ворог? Мені здавалося, що у 22-му році я був в Києві, приймав участь теж з хлопцями у всіх заходах, і я пам'ятаю це відчуття. Я розумів, що завтра вони можуть бути тут, на наших вулицях, тому і зброя в мене була, скажімо, вже заготовлена своя, в мене є, я власник зброї. Я розумів, ми збиралися разом і вираховували, день протримуємося, два протримуємося, чи три протримуємося. І саме це вирішило, тому що саме мобілізація киян, в тому числі, і правильні дії військового керівництва зберегли нашу столицю. І мені здається, одним із факторів, чому ми вистояли в 22-му році, росіяни були не готові. Вони не були готові до такої війни. У них була велика кількість техніки, їх було багато, але вони не очікували, що українці почнуть стріляти по ним, вбивати їх. І більш того, на той момент, як це не дивно, у нас був більший військовий досвід. Бо українців, які пройшли з 14-го року те, що називалось АТО, було більше, а ці хлопці думали, що вони їдуть на парад в Київ, їх будуть зустрічати, обнімати, хліб-сіль, а отримали вони супротив. А мені здається, зараз там все по-іншому. От як ворог змінився сьогодні? Ворог, безумовно, змінився. Я загалом згоден з вашим аналізом початку війни. Тобто там була очевидна недооцінка нас з їхнього боку. Там була очевидна переоцінка себе. Там дійсно була багато в чому відсутність досвіду, тому що все ж таки за 8 років АТО, ООС, сотні тисяч українців прийшли через бойові дії на реальному фронті. І саме вони пішли потім військкомати. Так, саме вони перш за все пішли військкомати, оцей ОР-1, ОР-2. Оцей шукати свої підрозділи, щоб повернутися. Оперативний резерв першої ланки, який самий перший влився в бойові підрозділи і прийняв бій. І, ну, крім ще й плюс тої армії, яка вже була якби на службі. І дуже важливо це те, що, в принципі, російська армія на той момент, вона не мала такого досвіду обкатки своїх частин реальними боями. У них був досвід Сирії обмежений, але, знову ж таки, в Сирії воювало не так багато їхніх військових, і це ж зовсім інша війна, це, ну, війна з абсолютно там, ну, з партизанами, умовно кажучи, це не війна з регулярною армією. І, ну, звичайно, вони брали участь з 14-го року на Донбасі, але все одно ж вони використовували в основній то масі оці от... ті ж вагнерівці, скажімо там, оці, то, що вони створили, склепали оці колабораційні підрозділи ДНР, ЛНР, так званий. Росіяни в основному там були радниками, командирами, ну, окремі якісь підрозділи були, безумовно, і вони заходили і масово, наприклад, коли Іловайс був і так далі. Але все-таки оце основний костяк російської армії, він, по суті, був, ну, без такого от того досвіду, який був на той момент в українців. І це зіграло важливу роль. Плюс, звичайно, зіграло роль повна недооцінка взагалі, в принципі, хто такі українці. Бо, ну, москальська ідеологія, москальська пропаганда, вони самі в неї повірили, що, ну, це якісь русські, трошечки там зіпсуті. І вони не люблять владу, і тому дуже швидко погодяться на, значить, повернення Януковича, Медведчук, або Медведчука. Медведчук розказав, видно, Путіну дуже яскраво про те, що все, тут всі готові і так далі. І вони повірили власну пропаганду. Ну, і багато-багато, ну, героїзм, звичайно, величезний героїзм українських солдат і українських цивільних, які виходили там і так далі. Ну, це весь світ бачив ці всі кадри, ми це бачили, ми це знаємо, ми були свідками цих подій, учасниками навіть. Тому в цій ситуації те, що сталося, це саме от комплекс цих факторів. Зараз, звичайно, після більш ніж 2 років вони змінюються, так само, як ми змінюємося, змінюються і вони. І я завжди кажу, це моя така формула, яку я повторюю буквально на кожному там якомусь виступі, який я роблю. Треба ненавидіти ворога, треба його зневажати, ні в якому разі не треба його боятися, але ні в якому разі його не можна недооцінювати. Робити ту помилку, яку вони зробили. От не повторювати їхню помилку. Ну, я думаю, що зараз нема вже ні в кого таких настроїв. Можливо, в когось вони були там в 22-му, можливо, навіть 23-му році, не в армії. В армії всі прекрасно це розуміють. Ні, це в інформпросторі було. В інформпросторі були ці настрої, що оце Ванька Станька, дурачок, чмоня і так далі. Чмобіки, і вони вже готові бігти, все, коли буде наказ. Все має бути розуміння, що не може бути недооцінки. Тобто краще навпаки, краще придбачити самий складний варіант
І навіть якщо в реальності буде легше, це буде наш бонус, ніж зробити припущення, що буде все легко, а на практиці вийде все значно складніше, і це просто не спрацює. Тому недооцінки не повинно бути. На жаль, у них є все ще дуже багато засобів, вони розвивають багато напрямків. Тобто ми все одно, я вважаю, що як не крути, але все одно, навіть попри те, що вони вчаться, в тому числі і в нас, по креативності і по мотивованості, все одно ми їх випереджуємо. Але, звичайно, що такого от тупізму, як був на початку, коли вони просто перли по дорогам колонами, ну зараз вже такого немає. Хоча, з іншого боку, тут теж треба розуміти, от Вагнер, от ми ж безпосередньо, наприклад, наш батальйон, наша бригада, ми мали справу безпосередньо з Вагнером, коли були бої за Бахмут. Під Бахмутом, от Курдюмовка, Зарянівка, це південний фланг Бахмутського фронту, це були ну, декілька місяців просто жесточайших боїв, якраз безпосередньо на вістрі наступу був Вагнер, не регулярна армія, а саме Вагнер. І от Вагнер, вони постійно щось придумували, перевдягалися в нашу форму, різні методи, там, якимись двойками, тройками, так, сяк, обманні маневри, обходи, тобто якісь от постійні там фальшиві позиції, все. Тобто у них от прям в цьому плані у них була постійна от така якась придумка. Ну, ми, на щастя, знаходили контрдії, теж їх дивували, і тому, власне, виконували успішно бойову задачу, і знищили їх там величезну кількість. Але вони от працювали нестандартно, не шаблонно. Коли працює все-таки регулярна російська армія, там все-таки є от їхній устав, є оцей от розуміння, там, як має рухатися техніка, і вони дуже часто все одно рухаються по певному шаблону. І це поки що, скажімо так, для нас велика перевага, що вони все одно, більшість їхніх офіцерів, а особливо верхньої ланки, вони мислять дуже шаблонно. І це те, що нам часто дає можливість... Ми будемо казати так, радянська військова так, школа. Так, це радянська військова школа. Більше того, радянська військова школа все одно, вона не є аж така неправильна. Да? Просто вона розрахована на те, що в тебе в 10 разів більше всього. От коли в тебе в 10 разів більше всього, вона працює. Можна взяти Берлін. В 10 разів більше покласти людей. Бог любить більші батальйони. А от якщо у тебе немає, грубо кажучи, десятикратної переваги, то от тут уже проблеми з радянської школи починаються. І відповідно, от якщо ми говоримо про російську систему, вона дуже негнучка, яка в якому плані? Вона дуже вертикальна. Тобто там взагалі нема можливості в командира на полі бою мати якусь серйозну ініціативу. Тобто він, ну це природа їхнього суспільства така, оце в тому, чим ми сильні, да? Тому що ми більш такі децентралізовані, ми більш креативні, ми козаки. От ми все одно, так чи інакше, українець свою як козак. Так, є безумовно, це ніяк в жодному разі не армія батьки Махно, там де от анархія якась. Ні, це все одно військова дисципліна. Я скажу вам так, армія батьки Махно була доволі ефективним силою. Ну, декілька місяців. Да. І придумав але вони багато креативних речей. Креативних речей, безумовно, і, да. Але все одно глобально, якби ми знаємо, що все одно теж все це нічим не закінчиться. Я просто до чого веду, що у нас теж є серйозна дисципліна, контроль, все це зрозуміло. Без цього армія не працює. Армія – це вертикальна дисциплінована структура. Але все ж таки ми козаки по крові. Ми воюємо як козаки. Ми придумуємо, ми креативи, ми знаходимо шпаринки. А от у них все-таки от ця така трошки зашореність є, це те, що нам допомагає. Але не треба думати, що вони від цього не відійдуть, що вони не будуть змінюватися. У нас на каналі є програма, її веде пані Марія Берлінська, яку називають «Мати українських дронів». І до неї приходять хлопці, такі технологи, які багато чого, те, що от зараз ви, пан Андрій, мені розказали, розказують, що да, по креативності, по швидкості задумов ми їх переважаємо, але у них є одна важлива річ. Ми не вміємо так налагоджувати виробництво на потік, як це роблять вони. У них досі величезний такий військовий комплекс, який може собі це дозволити. А у нас велика-велика кількість різних підприємців, підприємств, всього іншого. І, на жаль, цьому заважає поки що наша бюрократія в тому числі. Тому я нашим глядачам кажу, тут буде посилання внизу на цей проект Марії Берлінській. Дивіться, проект називається «Про військові технології». Ні, не так, про технології війни. От. Хотів вас питати, наскільки зараз у вас в підрозділі використовують все новітні дрони, наскільки зараз у вас присутня така зброя? Я нещодавно дивився одного підрозділу, як керівництво з командного пункту керує і протидіє наступу росіян, які йдуть теж колонами, танками. Причому, знаєте, що мене вразило? Що вони зупиняють величезну атаку дуже невеличкими засобами, декількома дронами і
снаряди рахують там майже на пальцях, скільки треба випустити, тому що арту ну, коригують теж з дронів. Як у вас в підрозділі сьогодні? Ми з технологіями намагаємося максимально розвивати цей напрямок. Ми розуміємо, що без цього нікуди. Це майбутнє. Оте, про що я говорив на початку передачі. Це технологічний прорив цієї війни. Тобто, як не крути, але все рухатиметься тільки в тому напрямку. Це те, що буде розвиватися. Це не відміняє все інше. Це велика помилка думати, що ми переможемо тільки одними дронами чи якимись безпілотними без системами. Без танків, артилерії, нічого не буде. Нічого не буде без і піхоти, перш за все, бо піхота це взагалі це святе. Ну, знаєте, яка формула? Це піхота, це все одно основні герої. Яка формула у Марії в програмі постійно вилізає? Головна людина сьогодні в нашій країні – це піхотинець на нулі. Тому весь апарат, весь тил, все військово-політичне керівництво повинно думати тільки про одне – про його безпеку, його спроможність знищувати ворога. От у нас в батальйоні рівно і в бригаді рівно така ж психологія. На першому місці – піхотинець. І збереження його життя, і можливість йому ефективно знищити ворога, а в ідеалі створити таку ситуацію, щоб ворог навіть не міг до нього дійти, щоб спрацювали наші сапери, спрацювали наші інженери, спрацювали наші безпілотники, спрацювали наші дрони-камікадзе, спрацювала наша розвідка, спрацювала наша артилерія, спрацювали наші танки, спрацювало штаб, медики, все. Оця вся величезний оркестр, він має кожен виконати свою задачу, тиловики, всіх можна на зв'язківці, от всі виконують свою задачу, навідмінно, і тоді... От піхотинець, який на вершині цієї піраміди, він буде, якби, от все в його інтересах. Тримати позицію. Він буде тримати позицію. Mm-hmm. І це тут немає чогось більш важливого, чогось менш важливого. Все важливо. Звичайно, але ми розуміємо, що майбутнє, куди буде рухатися от ця військова думка, технологія, все одно вона буде рухатися туди. Штучний інтелект, безпілотні системи, все, що там от роботизована техніка і так далі, все буде рухатися туди. Ми величезний акцент робимо на дронах, на FPV-дронах, на інших деяких наших придумках, які ми навіть не всі ще хочемо розкривати, хай це буде сюрпризом для ворога. І ми дуже велику подяку висловлюємо всім, хто нам допомагає в цьому. Це в цьому є величезна роль і волонтерів, в цьому є величезна роль різних фондів і просто окремих громадян, які постійно донатять нам, допомагають, дають можливість нам розвивати, закупляти ці всі речі. Мери міст нам допомагають, і Тернопіль, і Івано-Франківськ, і Хмельницький, і Конотопну, це все йде наші свободівці, і Кам'янець-Подільський. Дуже багато я можу називати. Всі вкладаються для того, щоб у нас була можливість ефективно знищити ворога і захистити нашого піхотинця. Ми розуміємо, що все одно, суто технічно, як не крути, нам, безумовно, люди потрібні, без людей нічого не буде. Але в москалі все одно в три рази більший, мінімум в три рази більший мобілізаційний ресурс. І для того, щоб нівелювати їхню цю перевагу, ми її можемо нівелювати тільки технологією. І ми тому в цьому напрямку рухаємося. Концепція 1 к 10, а то може і більше. Ну, ви розумієте, що таке 1 к 10, да? Тобто один наш воїн повинен без проблем знищувати мінімум 10 ворожих окупантів. Знаєте, я бачив цікаве відео, коли Юрій Бутусов, військовий кореспондент, брав інтерв'ю у хлопця, у якого він, скажімо, оператор FPV-дрона, у нього підтверджено на рахунку 400 окупантів знищених. Це у нас що, батальйон? Ну, фактично, якщо в батальйоні 400 знищених, цього батальйона нема. Це знищений батальйон. Бо батальйон знищив, причому не те, що мене здивувало. Ми ж звикли, що ці оператори дронів, це люди, які там всякі айтішники, отакі, да, які, які комп'ютерними іграми займалися. Ні, це був хлопець з провінції, і він з валювальником працював на якомусь невеличкому підприємстві. Таких випадків багато. Да, от таке сьогодні. У мене ще є важливе запитання. Я вже сказав, що тут сидів у мене командир РДК. Ми казали про мобілізацію, ви казали про необхідність залучати не тільки українців і можливість залучати іноземців. Як ви ставитесь до рекрутингу і залучення до наших бойових дій російських громадян? Ну, суто масово ми не можемо зараз це робити, тому що ми не контролюємо території, де проживають масово громадяни Росії. Про це було би сенс говорити, якби зараз такі території були під нашим контролем. А ми все-таки говоримо про більш таку точкову історію. Ну, дивіться, якщо є будь-який іноземець, який сьогодні
іде і воює за нас, це є добре. Угу. Ну, тобто я не бачу жодної причини вважати, тобто, що це є... Тобто оці військові операції, які робили РДК, Легіон Свободна Росія, зараз, ви знаєте, от, коли ви сказали, що там багато нацменшин російських, то виявляється, зараз найбільший приток на рекрутів приходить в батальйон «Сибир». І це не росіяни. Це всякі коренні народи, буряти, все інше і так далі. Окуповані корінні народи цих територій. Ну, дивіться, що, ну, загалом, якби, моя думка яка. Нам треба, по-перше, в принципі, залучати всіх, кого ми можемо. У нас не та ситуація, щоб ми могли перебирати. От всіх, кого ми можемо, ми маємо залучати до того, щоб вони воювали на нашому боці. Є у нас така можливість, значить, все. Всі минулі історії, хто там що. От людина зараз стріляє туди ж, куди і ми стріляємо, по тому ж ворогу, який стріляє в нас, все. Значить, ця людина зараз нам корисна. Все. Що буде далі? Ну, життя дуже бентежне, все може 150 разів помінятися, але конкретно тут і зараз ці люди нам потрібні, все. Вони користь приносять? Приносять. Все. Я навіть не бачу сенсу тут шукати якесь подвійне дно. Що конкретно стосовно РДК, ну, безумовно, нам треба розуміти, що це і, крім суто військових операцій, це і політична, політичний концепт. І я так розумію, вони себе теж так саме так і позиціонують. Це певна озброєна сила, яка претендує в майбутньому на те, щоб взяти участь в боротьбі за владу, ну, там, в Росії, чи то, чого від Росії залишиться. Ну, і безумовно, якби, чому ми не повинні це робити? Я ще раз нагадаю, у нас були історії, коли наші українці стояли в Москві, ми ставили свого царя Лжедмитрія, якогось там знайшли і проголосили його царем. Що нам заважає зробити щось подібне зараз? Ну, це має масштабно мислити, це нормальна історія. В кінці кінців все одно, коли це все розвалиться, те, що сьогодні називається Російська Федерація. Так чи інакше, основними, скажімо так, модераторами того, що там буде відбуватися, будемо ми. Хочемо ми цього чи не хочемо. Тому що це на нас впливатиме. Пане Андрій, це на нашому кордоні. Хочу вам запитати. Не знаю як, може ви. Ми доживемо? Побачимо розвал? Я впевнений в цьому. Відчуваєте? Я абсолютно впевнений в цьому. Більше того, я, от те, що вони там зараз типу показали Путіну 88%, оце ні про що не говорить. Чаушеску теж мав 99% за місяць до того, як його розстріляли як собаку біля туалету. Ну, більш того, тобто, він збіг з мітингу, який начебто збирав на його підтримку. Да. Да. Тому я, і знову ж таки, я не роблю тут паралелі, там все це різні речі, різні епохи, там, але... Повірте, це станеться, і іншого шляху у нас все одно немає. Тому що я точно знаю, що у нас є, якби, от, Бог нас любить, чомусь він нас зберіг. Після стількох століть і десятиліть жахливих, які пройшла українська нація, після всіх цих голодоморів, знищені еліти, війни, які прийшли по нашій території і так далі, чомусь Бог нас от любить. Він нас, я не можу зрозуміти до кінця за що, але от любить нас Бог, і він нас тримає на цьому світі. І я у нас вся місія. Краще не питати, а просто діяти. Так, от нам просто треба не розуміти, що з нами Бог, з нами правда. Можливо, останнє запитання, тому що час підходить, скажем, до закінчення, а ми починали з еліти. І я вам казав, що є такі настрої, щоб все ж таки влада показала, що вона скорочує себе, це такі запити є в громадянському суспільстві, і щоб показала, що і можновладці йдуть теж мобілізовані, щоб була якесь відчуття справедливості, але там є друга частина. Як і в Ізраїлі, є такий запит суспільства, щоб нова еліта, а ми вже трошки казали про її якість, формувалася таким чином, що в держапарат, держоргани приходять тільки ті люди, які пройшли не просто армію, відслужили, а мінімум рік приймали участь в бойових діях. Як ви ставитесь до таких соціальних запитів? Дивіться, я ставлюсь до цього так, що, дивіться, от я відповім... як людина, яка сам я зараз військовий. Я розумію, що такий виборець має формувати такий запит, особливо до людей, які претендують на виборні посади. Але є при цьому, я не хочу виглядати популістом, я розумію прекрасно, що якщо, от уявімо собі, що в якийсь момент я буду займати якусь посаду, чи в мене буде якась там зона відповідальності, мені потрібен буде спеціаліст, який реально шарить, який реально може робити роботу, не знаю, там, в банківській системі, і він, наприклад, не був військовим. Ну,
доведеться брати того, хто розуміється в цьому. Тобто, безумовно, якщо ми говоримо про політичну посаду, про моральну якусь посаду, про тих, хто формує якби загальну тенденцію розвитку суспільства, безумовно, я вважаю, що там мають домінувати люди, які пройшли війну. Якщо ми говоримо про якісь вузькі спеціальні сфери, які потребують дуже спеціальних знань, дуже спеціальних навичок, там ми маємо все-таки виходити з принципу того, що це має бути людина, яка знає цього. Ну, але у нас і банкіри воюють, так що я думаю, що тут і тут ми розберемося. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цей ефір. Я вибачаюся, я ще не освоївся в ролі інтерв'єра. Я більше відповідав на питання, але сподіваюся, вам було дуже цікаво, комфортно зі мною. Ви теж зробили цікавий ефір. Знову звертаюся до наших глядачів. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мою програму, підписуйтесь на програму Марії Берлінської. І головне, можете не підписуватися, тоді донатьте на наш збір. Бо ми збираємо на дрони, і вже я вам повідомив, що ми вже перші дрони пішли у підрозділ. Відео ви побачите, як ми їх передаємо. Я нагадую, у нас є сьогодні 5 мавіків, а план у нас 25. Я думаю, разом з вами ми це зможемо зробити. Пане Андрію, дякую. Дякую вам, пане Символ Сергій. Влади поки там іде. Для наступних гостей побачимо, як це буде. До побачення. До побачення.